Вони на фронті на вагу золота, маскувальні сітки. Здавалося, що на шостий місяць війни на камуфляжне мереживо вже не такий попит. А ні. Волонтери кажуть, влітку запит на маскувальні сітки від військових ще більший. В одному з волонтерських центрів Дніпра сплели вже понад 300 камуфляжних виробів. Долучаються і місцеві, і переселенці. Як сплести ефективно маскувальну сітку, аби та захищала, а не видавала позиції, наша Ольга Величко розпитала. Щоб не було рівних ліній, щоб не було колень. Основні правила маскувальної сітки розповідає пані Надія. Жінка до Дніпра приїхала з Луганської області. Каже, все, що може зараз робити, це плести камуфляжне мережево для наших захисників. А починається маскувальна сітка із заготовки. Обробляю ткань для того, щоб були всі так вплітались ровненько, без швов, без всяких нюансів, як говориться. Далі пані Ольга надрізає смужки, а потім тканину рвуть на клаптики. У хід йде все. Це принесла свій пододіяльник. Він був світлий, дуже такий вже в мене бойовий, скажімо так, і собаки його потріпали. Ось сьогодні бачу, його вже пофарбували, і він такий піде в діло. Потім непринужденним движенням руки старенький пододіяльник превращаю в тряпочки, які потім стануть захисною сіткою. Заспокоює нерви. Для маскувальної сітки треба обирати тканину природних кольорів, схожими на землю, пісок, очерет, зелень. Червоний, помаранчевий, блакитний та інші яскраві відтінки видаватимуть позиції. Тому в цьому волонтерському штабі навіть навчились фарбувати тканину в потрібні кольори. Хлопці, у нас в них є ціла система. Вони фарбують, вони приходять в 6 ранку і десь до вечора вони фарбують. Це різні кольори, різна тканина, і в них там є така спеціальна система, ми навіть туди не підходимо. Тут переконані, одна сітка – не одне збережене життя військових, тому приходять плести і місцеві. Це те, що ми можемо посильно зробити для наших захисників, для тих, хто зараз своїм життям віддає своє життя, хто стоїть на нашому захисті. І переселенці. Пані Олена до Дніпра приїхала з Луганської області. Жінка каже, якщо хоча б на годину кожен прийде на плетиво, це вже, бодай, на крок наблизить нашу перемогу. Треба зав'язати за оцю чорну лінію. Потім продіваємо вушко і далі польот фантазії. Ломані лінії. Згодом сама йде нитка, тільки заправляй. Свої клаптики вплітає в маскувальну сітку ось ця компанія підлітків. Діти лише вдруге прийшли допомагати, а вже разом сплели третину сітки. Головне – нормально робити, і щоб стяжок не було. Їх треба розтягувати і робити отакі отак. Плести маскувальне мереживо вийшло не відразу, зізнається 10-річний Ростислав. Десь перетягнув, десь неправильно зав'язав. Це треба нашим хлопцям. Це, кажеться, тільки тяжко, але це насправді дуже легко. Правило трьох пальців. Хорошо? Добре. Дивись. І не затягуй. Улізи, хорошо виходить. Талантіше. Хлопці наші на фронті, вони можуть загинути, і їм справді треба наша увага, допомога і підтримка. Тому ми і залучили і дітей своїх, і дітей з вулиці, тому, ну, щоб вони теж пам'ятали і знали про це все. Заморюються руки, так. Так, але коли ти розумієш, для чого ти робиш, ну, трошки легше. На фронт ці бджілки передали вже понад 300 виготовлених маскувальних сіток. Та зупинятися не час, кажуть люди, адже зараз від військових ще більше замовлень на камуфляжне плетиво. До того ж, потребують захисники сіток великих розмірів. А від охочих допомогти потрібні лише руки. Я вам кажу, що я не знала, що воно таке. І що із чим його їсти? Ми всім навчимо, все покажемо, розкажемо. Завжди є потреба в тканині, є потреба у грошах, бо треба донатити на фарбу і на сітку. Задонатити на розхідні матеріали можна на картку, яку ви бачите на екрані. А допомогти руками можна щодня і в будні, і у вихідні з 10 до 15. Я знаю, що комусь воно допоможе. Хтось буде живий. Хочеться, щоб це все закінчилось. Щоб ми повернулися додому, і щоб син мій повернувся додому, і всі хлопці. Якщо кожен буде так приходити і хоч чимось допомагати, я думаю, що все у нас вийде. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».